Відому українську спортсменку затримали в Італії. Її підозрюють у причетності до міжнародної банди викрадачів дітей. Загалом затримали 7 підозрюваних – 3 італійців, 2 норвежців та 1 шведа. Деякі – колишні спецназівці. 50-річна Лариса Москаленко – відома яхтсменка. На Олімпійських іграх 88-го року здобула бронзову медаль. Згодом переїхала до Італії, де відкрила компанію з оренди яхт. Підозрюють, що Москаленко співпрацювала зі злочинцями. Банда викрадала дітей розлучених сімейних пар за проханням одного з батьків. Українка надавала швидкісні човни для їхнього перевезення. Першу операцію провели торік. Вивезли дитину з Тунісу та переправили через Італію до Норвегії. Також є свідчення, що малюків викрадали, щоб отримати викуп.